На Закарпатті діють вже 5 територіальних об'єднаних громад. Перечинська та Іршавська ОТГ утворились зовсім нещодавно. 30 квітня пройшли вибори депутатів та голів новостворених об'єднань. Голова Іршавської територіальної об'єднаної громади Степан Бобик у програмі «Громадський контроль» розповів, як тривав процес об'єднання. Далі пряма мова. Зараз, дійсно, хто має бажання, повірте мені, той об'єднується. Ніхто не мішає. Ніхто зараз не мішає. Да, є певні там непогодження і так далі. Я ніколи цього не говорив, бо я, наприклад, в області, коли ми створювалися, я дав 3 бумаги. Я послав 3 листки, і мені дали і погодження, і одно, і в ЦВК, і друге. Я хочу, якщо можна, скористатися можливістю, подякувати працівникам апарату облдержадміністрації Геннадію Геннадійовичу за те, що, по крайній мірі, по Іршаві пройшло все абсолютно нормально. І нікому мені не мішав. Йти на об'єднання, очевидно, треба, тому що, я повторюся, це перспектива, це майбутнє. Тобто сьогодні ти програєш однозначно. І можеш півроку, рік теж бути, ну, якби не в дуже приємному становищі, але перспектива однозначна. Тому що це і податки, це і, відповідно, функції повноваження міста обласного підпорядкування і таке інше.